Вітаю, шановні. Куди це я? Стривайте. А, все. І так, доброго дня. Продовжуються пригоди цього маленького, сповненого життям міста. Ну, майже життям. Скоріше, руйнацією частковою. Так. Клаптичок для добудови. Все, більше нема. А-а. Тільки з одного боку. А на ті взагалі нема. Я ж не застроїв. Бо я такий, що міг. Бо з моєю уважністю... Не знаю, що можна робити. Нічого краще не робити, щоб гірше не було. Так. Тепер тут добудовано. Там майже у обеліску. Тривай, де ти? Та де ти? А ось ти. 38. Можливо, встигнемо, якщо я прискорю. Так, населення. Наче є. Провізія. Вистачає. Салат хрумкають. Так, що за вухами тріщить. Каскадик. Каскадик у нас несамовито працює та і все продає, що є. Взагалі все. Під нуль виносить з хати. Ну нічого. Так, тут треба було прискоритись разочок ще. Давай. Поки не настала наступна подія. Так. 72,5 тисячі. Треба понаблюдати. Тут я робив наукову, університет, наука, ресторан, житло та суд. Більш-менш нормально. Все розтягли, корабель відлетів. Ага, оп, тихо, готово. Залишилось два покращення. Уран та естетика від... Ага, давай уран краще. Там з пониженням буде, воно буде довше, а це нейтрально. Так, поїхали. А робив я там що? 10% вітрова енергія, нормально. Нового мені нічого не відкрили. Ну, чекаємо. Чекаємо від... Треба ці дослідити, два наукові проекти. Можливо, відкриються. Якщо ні, треба буде думати. Оці дві споруди треба у якомусь відкрити. Здається, воно в інженерному. До інженерного подивимось. Так. Платежі плюс 10. Все потроху є. Давай сюди. Тут 29. Може тут теж не заказувати цих? 24 можна. Нічого собі, а? Давай один такий. Мене заказує ці генератори, фу, яких акумулятори, генератори, каже, заказує. А пріоритет один, нормально. Якщо куплять, то куплять. Теж возять. Один є. А, це на тому. Те там, на обеліску побудували. Так, місто працює. Наступна подія насувається. Насувається. О, вже 44. Було 39. Нормально, 5% докинули. Трррр, грядкою такою. Як вони... Мені прикалюють. Трррр. Капець, якщо їх буде більше. Це такий двіжняк тут буде. Так, це тут дрончик. 10 з 10. Тепер можна і ось це. 9, 15. Отак. Працюйте.
Так, там роблять. Може не продавати поки що метал. Де він? Стій. А, ні, нормально, є. Метал є. Текс. Чекаємо подію. Маю надію, що ця подія буде не новий, як їх, наліт? не перхоті, не пилу, а цих от бойових кораблів. Я так подивився по каналу, по записах. Приблизна серія кожна по годині. І вони атакували десь раз десь так на п'ятий. Тобто чотири серії по годині пропускалися, нормально, тихо, мирно, на п'яту десь нападали. Ну, плюс-мінус там. Як час мотати ще, залежить від того. О! Накаркав! Ніхіра! 2 години пройшло. Накаркав. Все, готуй сраку. Сидить так і розказує, та вони раз на 4 години, там на 5 прилітають, а зараз полетять. Зараз буде срака дупа. Питання тільки з якого боку цього разу. Якщо це вкрай заруйнують, ну така капець буде тут. Проще буде все знести, побудувати по-новому. Так. Де ви? Чую, зараз буде цікаво. 53, було 44. Нормально. Так, а тут батарейки ще є? 3. Окей, встигають, нормально, возять. Без енергії не сидимо. Сидимо. Акумуляторів нема. Де вони? Чого не летять? Чи далеко ще? Зараз на урод повали з міста. Каже, нахер мені таке треба проживання на планеті, коли ми постійно бомблять. Я їх розумію. Але у космос звалювати, ну такий собі прикол. Хоча тут теж не переливки. Знизу радіація, тут бомблять періодично. Голодуха. У космосі там щось бомбане, то там вже нікуди не втечеш. Та де вони наближаються? Trading platform arrived. Де ви наближаєтесь? Це я віддаляюсь. Свято віддаляється, свято. Так, оце карта. Опа. New task received. Вони вже так поряд. Середньому опять достанеться. Так, ну ці не пограбують, ці розвалять тут трохи мені базу. А ви куди летить? Така зграя, а? Красива. А, ні. Нормально. У, середня. Фух, слава Богу, а? Дякую, хлопці, що не на середню, серйозно. Бо було б поганенько. Така армада суне, а? Ще й там. Прикинь, ти з 3 сторін, оце взяли на кожну скелю по хвилі, ото було б прикол, а? Так, туди. Ага. Так, в мене X1 стоїть, окей, давай. Протокол безпеки. Ти в нас... Триває. Там є промисловість відробити? Так, це розваги, стривай. Банки, офіси, медики, всі будівлі освіти, видобуток матерії.
давай оце. Так, охорона тут врубилася. На центр. А як ви на центр, якщо ви тут... А, це оті летять на центр. Через оцих. Капець. Зараз тривай на обеліску, хай хоч трохи перехватять. Де моя? У вас? Увімкнемо. Ну, тут нічого не виробляється. У мене тут тільки їжа і водичка. Так, трохи перехоплять. До речі, подивимось на цю гарматку ракетну. Так, отут ручками треба. Тут нема цієї будівлі. А, ні, стривай. А, це суд. Це не те. Храм залишили. От. От молодці. Залишили де помолитися перед наступним налітом. Так. Та боже, наліт, нальот. Атака. Поїбака. Так, схоже, ця серія буде по відбудовленню, а не по розвитку. Капець, а? Ну тримайся, база, я не знаю, тут же нічим не допоможеш. Ніякий боже тобі не допоможе. А, оце. Так, давайте картинку маслом. Ну що? Готові? Так, ці далеченько, давай це сюди. Шмальний, а, от это, шмальний туди, нормально ж летить, бля. А ну стій. Так, а ну ракетниця там херача. Десь так стати, щоб подивитися, а? Бляха, там сонце прямо в очі. Так. Тут-тут-тут! Налякав. Ох, хорошо пішло. Давай ще. А, о, диви. Синя. ПВОшечка працює. Так, а ну стривай. Так. Ракетниця. Так. Ну нахер. Стій. Так. Що у нас тут? Ну тут майже все позбивали, тут нічого цікавого. Вони навіть не на склад залетіли. Так, тут не дуже цікаво. Оцей момент цікавий. Воу-воу, тихо, руїни. Та де я? Що ти будеш робити, а? Вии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 ii.
текстура не влучає. О, диви, хто там летить. Все. Відбились. Нормально. Нормально. Відбуцались. Все, небезпека минула. Давай. Вимикаємо, вмикаємо. А, тут те ж саме. Так, і середній центр. Де тут в тебе що? А, це отак робиться. Так, турелька. Тик. Оце вирубаємо. Наче все. Дві ракетниці тут працювало. Ну добре, що ці допомагали. Уіу. Так. Де я? Ой. Нормально, відбилися. Дайте гроші на це місце. Бо тут капець. Не везе йому. Так, руйнації не відбулося, я не бачу. Там летіли повз. Ага. Objective completed. Давай, на центр, сюди. Потихенечку замінусуємо борг. І підемо відновлюватись. Я думаю, буде гірше. Серйозно. Так, це дуже чудово. 57. Прискоримо. Trading platform arrived. Так. Чекаємо, фактично, треба зачекати оцей прикол. Де він? Майже готовий, до речі. Можемо навіть грошенят докинути. Ой. Отак. Сюди не вистачає бухлішка, винчика. У вас є що продавати ще? Продають. Що можуть, продають. Так, нічого точно не постраждало. Та наче ні. Тут така оборона, капець просто. Пентагон відпочиває. Ну а тут відпочили на Пентагоні. Так. Ну все, банально тупо чекати. Чи можна ще щось побудувати? Давай, що у нас? Ага. Так, паливо мінус чомусь. Хоча чомусь. 4 дрони плюс ракета заправлятися. Так, батарейка там, дирижабль пресує. Плюс 2. Як це? Може ще? Раз, два, три, чотири. Продати уран. Окей, ми продаємо уран. Так, тут 5 штук. Ми продаємо уран. Давай так. І на каскад. Так, це не може возити. А ось портал може. Отак. Ну, маю надію, вони встигнуть продати стільки. На обеліску. На обеліску у нас
А, тільки я думаю, як це в мене не працює цей водяний, а це на цьому горить. О, наука вже готова. Давай 15-й. Давай з каскада. З каскада докинемо ще грошенят. У мене обеліск фактично вирівнявся по грошах. Так. Зурана може не прокатити, 5 хвилин пройшло. Trading platform arrived. Це поганенько йде. Ще трохи є. 26 загрузили. А у вас 4 штучки. Маловато, маловато. Так. Пропоную. Що тут можна побудувати такого? Угу. Салат, яблука, винчик. Давай подумаємо. Trading platform arrived. Так, оборону не треба. Може оці ще поставити, бо такий, що може знадобитися. Так, тут якщо молнії гамселя, то будуть бити сюди точно. Давай отак. Зроблять, окей. Батарейки, каже, нема. Ну вони підкупляють там? Ні, не підкупляють. Давай купити, якщо менше 5. Отак. Тікс. Енергія увіть, побігла знову. Trading platform arrived. Сонечко дає 72. От там не зрозуміло, там я так намальовано, поганенько видно. А, о, соточка вже пішла сонце. 150. Це знизу возять. Так. Довезіть, ну я ж заказував, боже мій. Так, і треба подумати ще. Так. Я думаю, може їжі трохи доставити. Давай глянемо отаку. Trading platform arrived. Ну, з водою можуть бути проблеми. Так. І отак. 116. Наче встигаємо. Так, не вистачило. Ага, металу. Ну ми ж закупаємо. Все. Не забув, бо я таки що забуваю періодично. Мало того, що я неуважний, я ще й забуваю. Це капець. Пора пити таблітоси. Та лікувати пам'ять. Так, ну екодім будувати, здається, невигідно вже. Це виноградник. Переплутав трохи. 22 людини. Бо на стіни дає 35. Давай на центральний сюди. Так. Їжу побудували. Може бахнути хмарочос, а? Стривай, давай паливо зменшимо продаж. Якщо 5. Так, стій, на каскаді теж, мабуть, саме зробити. Теж 5. Зараз буде робитися страшне.
де воно? Не це. Страшне, але не це. Ох, я пожалкую про це, а? Ой, я пожалкую. А так не лізе сюди. Trading platform arrived. Так. Medium construction completed. Їжу я постав, води. От з водою проблемка. Треба одразу водичку тулити. Одразу тулити воду. Давай водонасосну. Десь... Так, 4, 4, десь так, щоб десь 2 стоїть. О! Пріоритет воду спочатку. Бо поки ми не під'єднаємось до отих скель, з водою тут буде трохи напряг. Бляха-муха, де я її поставив? Та не це лікарня, стривай, ось вона. Так, це готово. Ну давай сюди, а вони і так тягають. Так, давай. Портал, разова купівля, соточка. Тикс. Ти в нас 79, до речі. Нормально. Давай тридцятник. Trading platform arrived. О, діріжоблі літають. Нормально. А той застряг, той там і стоїть. Капець. Як ти так примудрився, та? Ну потихеньку робиться. Тик. Майже готово. Ой, що буде? Населення стало трохи більше. Чомусь. Мабуть, туристи приперлися. 45. Так і залишається. Більше не приїжджає. Trading platform arrived. Так, а давай ти будеш... Якщо купляти отих... Huge construction completed. О! Зараз попхнуть. Купити, якщо менше 5. Десь так. New citizens arrived. Вже паркуються сюди одразу. Де я? Ага. New citizens arrived. Trading platform arrived. Так. Ну, виглядає навіть симпатично. Прикольно. А тут такий собі. Що ви робите? Припиніть! Стрипиздики скачуть туди-сюди. Так. Ну як проблема у нас? Вода, їжа. Рибку. Ну хавають, звісно, народу понаїхало. Я думаю, можна з порталах змінити. А, не стоїть по 5. Стоїть по 5. Все одно вони якось продають, так що під нуль самий. Наче є запобіжник на 5 виставлений для продажу, але все одно. Трохи незрозуміла схема.
Ще понаїхали. Ну то, що ви приїхали, це прикольно, а ви працювати хоч будете? Чи буде як там? Зробите мені тут ведмежу ласку. Послугу, точніше. До речі, знизу що там? 88. Ооо, трохи залишилось. Це добре. Так, на каскайдику можна додати ще трохи грошей. New task received. Озонові діри, знову. Що в нас там? Спека неможлива починається. Засуха, хавки не буде. Ну, поїхали. Дні спеки, ну я ж кажу. Давай ми тоді... Ага, воду ми не продаємо. І хавку теж. Це норма. А сюди треба подивитися. Так. Тормози. Нам таки зараз не потрібно. Почалися. Недармо я побудував оці. Водичка! Так. Народу летить і летить. Ну, будемо дивитися. А в мене щойно було 13 косарів. Куди діли гроші? Що я купив? New citizens arrived. Цікаво. Trading platform arrived. 4. New citizens arrived. Дуже-дуже цікаво. Так. Давай продавати якщо більше сотки. Давай отак. Тікс. Чотири 400. Поки тримається. 4500. Пішла. Лутаємо гроші з продажу. Спротив маленький, тому що я що? Тому що я, мабуть, закупляю те, що мені не потрібно зараз. Давай. Так. Так і ось так. New citizens arrived. Building is on fire. Туристів менше стало. Building is on fire. Та не в тебе. Building is on fire. Та яке поле, бляха-муха, наводжу на будівлю. Building is on fire. Так, 4600. Ну, в принципі, потихенечку нормально. Якщо не дуже газувати. Trading platform arrived. Десятка, каже. Каскад. Тридцятка. Ну тут взагалі кайф у них. Робоча сила. 95. О, зараз пішли безробітні. New citizens arrived. Так. Building is on fire. Я пропоную знести це нахер. І оце. Building is on fire. Хай валять нахер. Building is on fire.
Building is on fire. І ось цей давай. Бо зараз мені тут наб'ються безробітні. Буде як там. А що воно мені таке треба? Trading platform arrived. Building is on fire. Так. Building is on fire. Ну, наче нормально. Пожари пожарами, але все нормально. Робочих багато, до речі, медицина, де там у нас? Вітамінчики, ну це як завжди. Побудована! Оооо, стривай! Геотермалка є. Давай сюди тепер... Ось так... стій, не це. Що я роблю? Стримуй себе, хлопче. Так. Отак. Поїхали? Та поїхали, кажу. Building is on fire. Так, там працюють. Тут нормально. Тут робочі кудись поділись. А, знову з'явились. Trading platform arrived. Так, тут можна продавати хавку, до речі. Так, тут і так продають її. Я сюди не продавав. Ось так. Капець тут грошей. Давай ще. І ще. Building is on fire. Поки вистачить. Building is on fire. Може бахнути сюди будівлю, а? Бляха-муха. Ой, я пожалкую. Ой, я пожалкую. Ой, ти довийожуєшся. Trading platform arrived. Building is on fire. Десь отак. Давай так розгорнемо. А так не можна. Некрасиво. А, ой, давай. Так. О, тихенечко, що ви там робите? Здуріли. Так. На центр гроші. Нормас. Building is on fire. Так, все, обеліск. Кажи мені поїщі. Ну, з водою трохи проблемка. Ну, наче є, але майже нема. Ні, продажу нема. Це добре. Ти ж мені не тягаєш? Ні, не тягає. Портал. По 5 показано. Так. Припиняю цей прикол продавати. Не встигають робити винчик. Бухати людям нема чого. І так без м'яса сидять. Ну реально без м'яса. Що от них є? Ну риба – це привозна. Хліб, риба, виноград, винчик, салат, яблука. Все. Мінімальний набор. М'яса навіть немає. А не всі люблять рибку, отак от. Так, стій, я не це дивлюся, де воно? 13. Згоден. Лякають мені оці великі будівлі, тим, що там багато людей живе. Ля, які тут паломники ломляться. А що трапилось? А куди ви? Евакуація? Всі кудись летять, щось роблять. Навіть я тут мишкою щось роблю. Капець двіжуха.
Ля-ля-ля, диви, що виробляють, а? Такий собі вулик дронів. О, тихенько. Я трохи впав. О. Так. Туди-сюди, туди-сюди, а? Так, цей полетів. А той повертається. А раніше літали ось туди. Де? Зараз вони літають сюди, а раніше літали в ту сторону. Trading platform arrived. Та краєвиди тут красиві, нічого не скажеш. Так, ракетниця. Цікавий прикол. Тут тусять, там тусять. Усе росте, усе працює. Що в нас тут? Ага. Сюди потік грошей трохи став менше. Але що поробиш? New citizens arrived. Trading platform arrived. Тикс. Маленьке перенаселення. Ну, 32 – це нормально, ще терпимо. Не як отут було. Тут було 200 з хіром. Зараз вже нема, повтікали. Чи повимирали, я не знаю. Медицина тут залишилась хоч якась. Де можна подивитись? Акумулятори, каже. Серйозно, тут є акумулятори. Так. Виноградник, йоханий бабай. То давай. Trading platform arrived. Може, хоч щось буде. Так. Виробництво трохи... Ні, виробництво нормально, а приток грошей став менше. Набагато менше. Будинок побудував. А, на нього ж і пішли. Куди? А я питаю, куди гроші ділися? А на нього ж і пішла. Я такий, бляха-муха. Де я срав? 53. Ну якщо ми і це за всю серію добудуємо, це взагалі капець буде прикольно. Тобто, населення під'їхало, відбилися від атаки. Цей добудували, цей фактично добудований. Так, навіть завдань виконали парочку. Без пройобів, як я люблю. Так, фоторежимчики такі. Ага. Так от. Ну, не це. Отак схоже на мобільну якусь стратежку. Так заказуєш тут солдатів, там техніку, там ще якийсь там приколів. Реально на мобілку так схоже, так от взяти. Телефончик. Можна так грати, можна з іншого ракурсу. Чисто, ну, фактично цей функціонал не дуже потрібен. Оцей от. Але факт тому, що вони зробили, витратили час, тупо для того, щоб було приємно людям перемикатися, там щось роздивлятися. Постаралися.
Треба буде потім пройти ігрушку ту РПГшку у цьому ж світі. Побігати по таких містах, городах, селищах. Ну, селищ там, мабуть, нема, там є якісь поселення невеличке, по-любому. Я навіть проходження не дивлюся, щоб собі потім не зробити такий собі, ну, як він називається? Спойлер. Так, там лежить, наперед наготували, нормально. Двигуни продаємо. О-о-о. Тут купляємо, там продаємо. А ви встигаєте їх робити? Стій. А, ні, я все провтикав. 3 хвилини, все забудьте. Ну, буває. Я поки літав, роздивлявся, вже завдання пройшло повз мене. Добалакався, каже, нічого ще не зафейлив. Коли зафейлив? New citizens arrived. Ну, одне завдання, думаю, за цілу серію це не таке страшне явище. Було набагато більше. По 3, по 4 штуки одразу. Trading platform arrived. New citizens arrived. Пташки співають. Objective failed. Так. Коли в тебе в голові співають пташки, це кукуха не відлетіла, а прилетіла. А я от чую пташок. А ви чуєте пташок? Бо якщо ні, тоді точно до мене кукуха прилетіла. Та скільки там тебе ще розвивати, а? На тобі ще гроші. Оп! Що було? А, готово? Нічого собі за 5 хвилин! Серйозно? Оце заживемо. Все, енергії вистачає. Жух! Де я, бляха-муха? Мене постійно кудись закидую, я не розумію, де я. Це склад. Як пройти на центральну вулицю? О, це корабель, все туди. Та що таке? Я знову заблукав. Це другий портал. Так, це центральна... По краю треба, о. Яка ж вона капець по очах б'є яскраво. Ага. Добре, що не вбиває. Роздавила і все. Чик. Позачинялось. Оп, нова пішла. Trading platform arrived. Все? Ніхто не летить? О, аж голова закружитись може. Отут можна знімати собі, як оті на ютубчику роблять кліпи там для медитації. Ставиш отакий. Навіть отак отось. Так, а для медитації і все. Музичку потім накладуєш на відео і на ютубчик. 1 мільйон просмотрів. Як цікаво, оці облака накручують. Роблять вигляд, що вони рухаються. Так можна і завтикати банально, реально. Отак десь став там. Так подалі, щоб роздивлятися все. Двіжуху.
А ну на тій скелі десь так повстичити можна? Trading platform arrived. Ну, нормальний прикол. Так. Мінус пів косаря вкрали. Ой, що за народ, а? Бляха, як же спекотно. Капець. Сидиш у хаті, нічого не робиш, і з тебе піт тече. Як там люди зараз працюють на вулиці? Я хезе. Колись працював, мені не сподобалось, чесно. Так. Потихеньку гроші капають там теж. Можна думати про наступну побудову якусь. Медицина мені вистачає. Витамінчики, медицина. 5%. Непогано, до речі. Так, якісь розваги в них навіть трохи є. Гаджети. Цей і цей. Вітаміни. Ага, оце три вони. Ну, нормально. Що там ще можна побудувати? Тут все. Плюс 5 ще можна. Два дирижоблі. Давай 5. Раз, два, три, чотири, п'ять і два. А, це заказані. Батарейк нема. А я їх не купляю. Вони не встигають робити їх. Все одно не вистачає постачання. Оцієї не вистачає, серйозно. Що, ще одно робити? Так, стривай. Trading platform arrived. Ну, давай так, мабуть. Та тихо, ти не теребонькай мене. New task received. Якраз вчасно треба будувати. Нормально. Так. Сонця нема. Вітер не дує. Давай. Поперли. Це теж ми заруйнуємо цю місію. Пік. Все, готов? Бистро ви. Тікс. О, світло поврубали. Вже вечір вечоріє. Козацьке серце б'є. Чи повстанське, не пам'ятаю вже. 800 монет. Та ви охерєлі! О! Годі тиряти бабло! Капець! Я в шоці. Безробітних 140. Вам нема чим зайнятися? Серйозно? Я вам зараз знайду роботу. А ну стривай. Ек. 10. Мало. Санаторій. 9. Розважальний. 50 робочих місць. Є куди пхати? Чи це вже. О! Останній. Не лізе. Так, треба щось думати. Треба думати, що оця будівля тут нахер не впала. Але впало.
Зовіть комунальників. Чого вони не прибирають? Боже. Купа дронів ніхто не прибирає. Та ви серйозно? Що за народ? Хтось забрав тут трохи. Окей. О, через міст торгують. Офіси, та! Гуляй, Вася. Який бізнес? Тобі там десь он сиропчик продавати. Або квас. Так. Офіси, каже. Нема в мене офісів. Все нереально відбудувати. Там є креативний режим, де можна будувати все, в тебе все є, але там нема скель, там суцільне таке біле полотно, тупо, коротше, ровне як поле, таке лист бумаги. На ньому можна будувати цілі міста. От там можна розгорнутися. Та приберіть же це лайно, а? Всі зайняті, капець. Шість штучок, давайте, шість. Просто підлетіли, забрали все. Хто-небудь, зробіть що-небудь, а? Ну, будь ласка. Так, ми воду продаємо чи ні? Де ти? Все, починайте. Воду можна. О, нарешті, давай. Санаторій. Trading platform arrived. Так або так, як поставити? А ну стривай. Я хрін його знаю, як його поставити. Давай так. Подивимось. Так. Треба судом. О, все? Прикольно. Та, блін, камера. Заспокойся. Що це за при... А, це столики тут. Нормально. Ресторанний бізнес. Знизу ще. Trading platform arrived. Можна потусити трохи. Держслужбовці приїжджають. Робота і кафешка одразу. Центр розваг. А де центр протидії корупції, а? Не підкажете? Так, будівля, будівля. Ну, залишилось таки отут трохи міста. Вільного. А потім треба робити сюди. Скелю. І тут щось думати. Правопорядок вирівнювати, науку. Так, тут у нас... Стривай. Нормально. Так, необхідно 338, у мене є 300. Якщо прибрати це... Можна поставити ще. Так. Мабуть, так і зробимо. Давай ще одну. От так от. Trading platform arrived. Medium construction completed. Так, має бути краще. А це ми приберемо.
десь зайняті справами, розумію. Ось так. Щоб без енергії не залишали. Ага, тут виставлено. Objective fail. Fail, fail. Я розумію. Так, і... Стрива, я там нічого не будував більше? Наче ні. Дай подивитися. Так, тут виробляють, встигають. Генерує 220, потреби там в мене на 300. Ну, поки що нормально, наче. Так, поки що нормально. Сидять, ти диви, сичі, ти сіли і сидять. Так. Стривай, може там палива нема? Та ні, є, нормально. Так, поки все нормально, я зберігаюся. І прощаюся, бо серія підійшла до кінця. Година просвистіла просто. Дякую за перегляд. Так, якщо будуть якісь можливі варіанти подальшого розвитку, ми не дочекалися трохи цей момент, але це вже на наступній серії дочекаємось. І подивимось, чи відкриється нам для досліду наступна секція. Де вони? Та господи, а? Треба, щоб зарахували сюди. І будиночок, так це 20-й. Оці треба буде відкрити, але не розумію, у якій секції вони у науки. Все, на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось у наступній серії.